Rocktec G2. Топовий TV-бокс став ще топовішим. Поясню. Справа в тому, що вийшло оновлення 2026 року. Це велике оновлення 1,25 ГБ, тобто гігабайт 256 МБ, яке привнесло сюди опцію, якої немає у інших TV-боксів. І ця опція, вона направлена на те, щоб поліпшити зображення слабких телевізорів, у яких є HDR. Але немає фізичних можливостей правильно його відображати. Про що я кажу? Про конвертацію на льоту, про перерахунок на льоту метаданих для телевізорів, на яких, наприклад, HDR-контент виглядає якимсь бліклим, тусклим. Чи є якийсь бандінг, коли кольори розслаюються. Цей TV-бокс тепер може це все прибирати у режимі реального часу. Це дуже круто, при тому, що це сам по собі крутий TV-бокс. Вони стабілізували прошивку. В тому плані, що це чистий Android TV 14. І раніше він трохи грівся у стані простою. Це було із-за DTSX кодеку. Зараз вони це пофіксили. І додали ще одну фішку з Bluetooth, яка раніше її просто не вистачало, бо деякі є дратівливі речі у вашому оточенні, наприклад, коли ваш TV-бокс постійно хтось намагається приєднати, а зараз це теж пофіксили. І знаєте що? Вони зробили цю ставку, дивлячись на те, що тут процесор AMLogic S905X 4K, він буде актуальний ще багато років. І вони робили ставку саме не на SDR-телевізори. Для SDR-телевізорів є Rocktec GX1, який може конверсувати HDR, Dolby Vision у звичайний SDR з дійсно класною якістю. Він буде думати, що, наприклад, телевізор буде думати, що він отримує SDR, а це буде фактично HDR і Dolby Vision. А цей тепер бере 10-бітний HDR і просто переробляємо на льоту у 8-бітний HDR. Це дуже круто. Це дуже круто. Сьогодні я навіть покажу, як це працює на нашому старому TCL, у якого 8-бітна матриця, але є псевдо-HDR. Це крутий TV-бокс. До речі, знаєте, що саме цікаве? Зараз стільки нових TV-боксів крутилизних. Хочете батл зроблю? От, наприклад, цей Rocktec G2, оцей GX1, Xiaomi Box 3-ї ревізії TV-бокс, оцей Micool Mion 1 новий. Тому підписуємось, натискаємо дзвоник, все це буде на наших каналах. І, до речі, відставляємо це. І, до речі, цей TV-бокс дійсно ми зараз рекомендуємо, і він у топах дорожче $100 буде стояти ще декілька років. Так, 100%. Дивіться, це один з тих ТВ-боксів, який тримає свої ціни. $111, він зараз коштує на AliExpress, у опису під цим відео посилання, а якщо ви хочете в Україні, то він коштує 6290 гривень. А тепер стоп. Ви скажете, а чому так дорого в Україні? А тому що, по-перше, офіційна гарантія. По-друге, на Аліекспресі зараз 4/32, а на Technozone.com.ua 4/64? На хвилиночку. При тому, що це не остаточна ціна. З промокодом Technozone ви можете отримати знижку і отримати у подарунок передплату Nexon максимальний 6000 і передплату Світ ТВ тариф L 6 місяців. Уявіть собі. Тож це навіть не той TV-бокс, що на AliExpress. Тому посилання опису під цим відео. Я нагадаю вам, що це AMLogic S905X 4K, Android TV чистий, 14 з 1000 мегабітним LAN, з класним Wi-Fi і, звісно, з Google сертифікацією. Тож переходимо, далі дивимось на оновлення. І так, інтерфейс. Нічого не змінилось. Все той самий Android TV, хоча обіцяли, що буде якесь погіршення. Ніфіга, все працює, все класно, все, бачите, канали рекомендацій регулюються, ви можете переміщати, ви можете видаляти, все дуже класно. Голосовий пошук. Звісно, в україномовному сегменті він так працює, що ліпше б він не працював. Фільм Черкаси, звісно, те саме і працює. Всередині додатків працює, це головне. Інше ми зараз перевіримо на великому телевізорі, як, наприклад, YouTube, Netflix і інші сервіси. Але хочу дивитись саму інформацію по AIDA. Sai Robotics, GT2, нічого не змінилось, 4/64, 32-бітний режим, 4К інтерфейс в нас, він як був, так і є. 1200 Мбіт Connect по 5 ГГц. І, в принципі, це той самий Android 14. Температури так і немає. Ні, нічого не змінилось. Це добре, це вже добре. А от що змінилось, зараз я вам покажу.
Дуже крута річ – це те, що у параметрах пристрою нарешті з'явилось Bluetooth Toggle. Одна з тих опцій, яка дратувала багатьох, коли десь у домі, наприклад, у оселі, з'являвся якийсь агресивний Bluetooth-пристрій, який постійно, наприклад, там якийсь телевізор, намагався під'єднатися. І у вас постійно вискакувала рамка під'єднати Bluetooth-устройство, Bluetooth-пристрій. І ви такі, та ну йоли-пали, і там вже через деякі моменти, там через сторонні додатки деактивували це, щоб воно працювало хоча б якось. Деактивували, все класно. Тепер далі. Google Cast. Перевіряємо Google Cast, це дуже важлива річ, чи працює вона нормально. Давайте ми увімкнемо мій якийсь ролик, RTG2. Зламали, не зламали. Не зламали. Все, вимикаємо. Вимикаємо, все добре. Це дуже було важливо. Екран і звук в нас, окрім того, що все поправили, HDR Settings має тепер 8-біт HDR. Це опція, яка для старих телевізорів просто незамінна. Це означає, що якщо у вас телевізор має не 10-бітну матрицю, і десь ви бачите, ось коли ви дивитесь цей фільм, і ви десь бачите блідну, така сіренька картинка, вона не яскрава, хоча начебто телевізор HDR підтримує, ви програєте HDR-контент, а воно фігня повна. Бандінг – це означає, що на плавних переходах є якісь різкі полоси, то саме ця опція активує алгоритми тон-мейпінгу, тональна компресія. Тобто фактично вона на люту, коли ви дивитесь контент, перераховує дані HDR і підстраює під ваш телевізор, під дані вашої матриці. І активує дизерінг. Це що означає? Це означає, що вона на межі, якщо у вас матриця 8 біт плюс FRC, вона по суті активує той самий FRC і дозволяє мерцати на межі пікселів два різних кольори для правильного змішування кольорів. І фактично на матриці 16,7 мільйонів кольорів ви можете отримати псевдо 1 мільярд кольорів. Це прям топове поліпшення. Це прям одне з тих, де його немає. Там, наприклад, у Rocktech GX1 вони зробили там VS10 технологію. Це для HDR просто ідеально. Давайте зараз ще перевіримо, я хочу перевірити саме, не знаю, мені потрібно Wi-Fi перевірити. І головне, щоб 5 гігабіт працювало, 5 ГГц працювало нормально, щоб не поламали. 1000 мегабітний LAN, щоб не поламали. 24 мене слабо цікавить. Будь ласка, все, що більше 300 мегабіт, це топові показники. Просто топові. При тому, що роутер зараз знаходиться аж у іншій кімнаті. Це навіть не біля роутеру тест. Це просто навіть не біля роутеру тест. 314 на 339. Вибачте, це просто класно. Давайте 1000 мегабітний LAN ще перевіримо, щоб все працювало. Давайте стартуємо OpenSpeed Test, бо під 1000 мегабіт потрібно все перевіряти ретельно. Та, будь ласка, це чистий гігабіт. На наш внутрішній сервер тут ходить воно. Тому в мене питань нема. Зараз на вивантаження навіть вище буде показник. На вивантаження, так, це чистий гігабіт. Все, давайте так, переходимо на телевізор. І почнемо відразу з тестування цієї функції 8-bit HDR. До речі, я хочу зазначити, що і XFAT, і NTFS бачить, тому нічого не зламали. Про що йде мова про ці 8 біт? Це старий TCL, він дуже старий, тут 8-бітна матриця, фігова матриця. Якщо я увімкну LG New York 4K, то в нас буде темне зображення. І якщо ми увімкнемо з вами, перейдемо, наприклад, у налаштування параметри пристрою, екран і звук, HDR Settings, і увімкнемо 8-бітний HDR, то ми з вами побачимо трохи іншу картинку. Давайте переходимо назад у коді і бачимо ось таку картинку. Бачили, наскільки це красиво тепер працює? Тобто, 8-бітний HDR нам дозволяє реанімувати старі HDR-телевізори з 8-бітною матрицею. Так, перевіряємо. Dolby Vision запрацював, Dolby Atmos запрацював. Перевіряємо також, як в нас реагує Netflix.
Netflix у нас бачить Dolby Vision, Dolby Atmos, також автофреймрейт запрацював. Давайте увімкнемо, чи відбиває він Dolby Vision. Чекаємо. Dolby Vision з'явився, ну, звісно, не будемо показувати нічого, все запрацювало. Залишається нам із візуального перевірити YouTube. Перевіряємо тут дику річку 4К з AV1 кодиком, HDR10 увімкнувся, звісно, у нас тепер 8 біт HDR, воно буде все яскравим, як не знаю що. Давайте вмикаємо статистику для сисадмінів. Вмикаємо якість 4К 60 FPS і думаю, що нам потрібно буде це рестартанути. Ну, давайте рестартуємо. Чекаємо, AV01 пішов, HDR10 з'явився. Ну, зараз 2560, зараз воно перерахує поток і буде 4К. Дивіться, 0 дропів. Чекаємо. Чекаємо, давайте. Ну, перемкнемо, боже. Все, перемкнуло на 4К. Бачите, все добре. Ідеально працюючий. І HLG. HLG дуже важливий для IPTV, тому чекаємо, чи відпрацьовує HLG. HLG в IP9 також відпрацював відмінно. Наостанок перевіряємо формати ємного звуку. Dolby Digital Plus багатоканального. Відпрацювало ідеально. Давайте Dolby True HD. Dolby True HD в нас є. Це дуже круто. Те, що в нас є Dolby True HD. DTS HD Master Audio. DTS HD Master Audio є навіть. Та ладно, а раніше не було. Ну, звісно, а що нам потрібно ще перевіряти? У нас все є. Ну, DTS звичайний, так, він з'явився. Все, я готовий пройти та зробити висновки по цій обнові, по цьому TV-боксу. Надкрутий ТВ-бокс. Ми рекомендуємо 100%. Став крутіший. І, до речі, в Україні можна купити 64-гігову версію, що я і рекомендую робити. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Техномагія. На все добре.